Уранці на електронну пошту Головного управління Нацполіції надійшло повідомлення про закладення саморобного вибухового пристрою поблизу приміщення облдержадміністрації. На даний час на місці події працюють працівники поліції, вибухотехнічна служба, кінологи, патрульні, інші підрозділи поліції, які перевіряють ймовірність наявності такого вибухового пристрою, а також забезпечують безпеку громадян. Повідомлення про закладення вибухового пристрою поблизу приміщення, тому можливо, що не повністю, а лише частково проводилася евакуація. Можна сказати, що це лист дуже схожий на ті, які були попередні, але надійшов він з іншої адреси. Впродовж останніх 2 місяців це третє таке повідомлення.